Доброго вечора. На каналі «Поділля Центр» підсумковий інформаційний випуск п'ятниці, 23 листопада. В студії ведуча Світлана Поробок. Коротко про головне. Вівсянська загальноосвітня школа припиняє діяльність з нового року. Мітинг реквієм провели до Дня пам'яті жертв голодоморів у Хмельницькому. Хмельничанин Володимир Огойко став найкращим водієм України. Вівсянська загальноосвітня школа 1-2 ступенів припиняє діяльність з 2019 року. Таке рішення ухвалили депутати Чемравецької районної ради у вересні цього року. Про це розповідає начальниця відділу освіти, молоді та спорту Чемравецької районної адміністрації Світлана Царук. За її словами, причина закриття – це недоукомплектованість навчального закладу. У школі села Вівся повноцінно функціонує 2 класи, де навчаються 23 учні. Мешканка села Людмила Волос розповідає, учнів переводитимуть до Закумнянської загальноосвітньої школи, що в 6 кілометрах від їхнього села. Жінка каже, довозити дітей немає чим. Мав їхати автобус, взяти цих дітей, взяти цих вчителів, поїхати, завезти цих дітей, щоб ті діти бачили, що робиться в школі Закумнянській. Забирають дітей, возять вони дітей, ті, що пішли, залишилися в Закумну, з таким страхом, з таким всім неприязним відносинам. Дають цього автобуса, в автобусі відмовляють тормоза. У Вівсянській школі в 9 класі навчається син Валентини Далекої. У хлопця хронічна бронхіальна астма. Після закриття школи сина до сусіднього села батьки возитимуть власним авто. Я не знаю, як ми його будемо довозити в ту закупку. У нас є машина, і ми настроюємося на те, що автобуса немає і його не буде. Ми живемо в самому кінці села, дитина поки дійде сюди, вона хворіє часто, і ми будемо возити. Директорка Вівсянської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів розповідає, про закриття школи знала з травня минулого року. Ми були попереджені про ліквідацію навчального закладу шляхом закриття. І ми отримали 1 жовтня наказ відділу освіти про скорочення штатних одиниць. Районна рада готує документи на закупівлю нового шкільного автобусу, розповідає начальниця відділу освіти, молоді та спорту району Світлана Царук. За її словами, із села курсує автобус Закупнянської школи. Я за те, аби діти все-таки здобували якісну освіту і розвивалися, і мали більше можливостей, тому що на базі Закупненської школи і працює художня школа, є філія, і музичної школи. Світлана Царук каже, на утримання одного учня Вівсянської школи із районного бюджету витрачається 30 тисяч гривень на рік. У сусідньому селі ця сума складає 13 тисяч. Питання не одного дня, це може бути через місяць, це може бути через 2. Є у нас заклади, які були оптимізовані весною і вже отримали ми нового автобуса, і ці діти мають можливість. Якби було в них більше 25 учнів, могло би ще бути фінансування з державного бюджету за рахунок освітньої субвенції. В даному випадку все фінансування лягає на місцевий бюджет. В місцевому бюджеті таких коштів на утримання даного закладу немає. У селі Вівся наступного року до 1 класу підуть 4 учні. Частина із них у селі не проживає, розповідає заступниця директора департаменту освіти і науки області Тетяна Дупляк. Мережа у цьому році цікаво вигляділа у Вівсянській школі. Відсутній 1 клас, відсутній 3, 5 та 7 клас. Їх взагалі немає. Тетяна Дупляк каже, за перевезення дітей повинні відповідати Закупнянська школа та Чемеровецька районна рада. Має бути супровід однозначно дітей. Має бути визначений чіткий маршрут. Має бути визначена чітка година, коли дітей забирають, звідки забирають, куди везуть. Транспорт, він має бути також відповідати всім вимогам. Дороги там не зовсім зручні, відсутні в окремих місцях тротуари. І для того, щоб дітей можна було краще доставляти до закладу в закупну, було прийнято рішення про виділення місць і облаштування додаткових стоянок. Приміщення школи після закриття планують перевести на баланс сільської ради під потреби мешканців, каже Світлана Царук. Педагоги зможуть знайти нову роботу в районі за наявністю вільних місць, додає Тетяна Дупляк. Нагадаємо, за 2018 рік у області ліквідовано 24 навчальних заклади. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр». Мітинг реквієм відбувся в Хмельницькому. Біля пам'ятного знаку «Ангел скорботи» відтворили події часів Голодомору 1932-33 років. Про це розповідає головний режисер спортивно-культурного центру «Плоскирів» Сергій Гуменюк. Нещасна бачила я лихо, і бачила, як просто на очах від голоду вмирає
Тихо, тихо. Дитя мале у мами на руках. Мітинг «Реквієм» має назву «Пам'ять серця», на якому театралізованою виставою актори намагались відтворити події часів Голодомору. Про це розповідає головний режисер спортивно-культурного центру «Плоскирів» Сергій Гуменюк. Головною думкою є нагадати людям, сказати про те, що ми повинні, як українська свідома нація, пам'ятати і знати історію нашого народу, історію України. І, звичайно, ми хочемо сказати цим те, що... щоб більше не повторювалося таке в країні. За словами Сергія Гуменюка, у заході участь взяли хор народної пісні «Гречаночка» та актори театральної студії «Оскар». Всього понад 20 учасників. Сьогодні я виконувала роль України, та головна моя мета була показати людям, що я врятувала цих людей від Голодомору. Ганна Заслоцька згадує історію часів Голодомору. Це дуже страшно вивезти з Голодомору. Зробити Голодомор і вивезти ту продукцію, яку Україна виробляла, і вивезти, щоб люди висипали у море. Це страшний такий. І я так запам'ятала це. І зараз згадую, сльози душать, як той народ страждав. Вікторія Зелінська, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр. Каплицю пам'яті жертв радянських репресій освятили сьогодні в мікрорайоні Гречани у Хмельницькому при парафії Святої Анни. День освячення співпав з відзначенням 80-річчя закінчення антипольської операції НКВС. Великий стінопис, де зображені сцени з Біблії, хрест із зображенням Туринської плащаниці, сцени з хресного шляху. Так розписані стіни каплиці. Їх автор – художниця Августина Красій, яка навчалася у Львівській академії мистецтв. Каже, велика ікона на стіні – це копія, але кожен митець має власний почерк, тому залишає свій слід. Робота тривала півроку. Це є копія ікони з Томаса в Галилеї в Ізраїлі. Погадував свої благодаті. Ну, важко тільки тому, що ти як митець не можеш виразитися. Це копія. Розпочалося дійство святої месою за загиблими під час репресій. За словами настоятеля парафії Святої Анни, єзуїта Генріха Дзядоша, радянський тоталітарний режим забрав життя мільйонів жертв. Каплицю побудували в знак пам'яті про тих, хто постраждав за свою віру. Були такі два роки, 1937-1938, до війни, де шефом власне НКВД був Миколай Єжов, який видав розказ 00485, тим розказом було, метою цього розказу було уничтоження якнайбільшої кількості Поляків. І в тих роках загинуло до 200 тисяч Поляків, в тих двох роках 37-38. І ми є власне на територію тієї парафії, яка дійсно є парафією мучеників. За словами Генріха Дзядоша, тоталітарна система вчинила з людьми так само, як Понтій Пілат, що відправив Ісуса Христа на смерть. Тому сцени хресного шляху нагадують про життя в таборах у засланні. За словами настоятеля, на зображеному Великому Хресті записані 1500 імен жертв з 4 місцевостей Хмельницького району. А це Гречани, Плоскирів, Шаровечка та Мацьківці. Леся Боровець, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Хмельничанин Володимир Огойко став найкращим водієм України в рамках соціальної кампанії «Керуй». Нагородження відбулося на майданчику перед кінотеатром імені Тараса Шевченка, куди завітав автобус-привид. Хмельницький став четвертим містом, де обрали найкращого водія. Із переможцем поспілкувалася Дарина Денисенко. Це автобус-привид, який мандрує Україною в пошуках свого водія. Транспортний засіб має привернути увагу учасників дорожнього руху до небезпеки на автошляхах. Усе в рамках соціальної кампанії «Керуй», яку започаткували рік тому. Чому саме автобус-привід і чому така ідея нас посетила? Саме тому, що, на жаль, але ми відчуваємо всі, що багато, коли на наших дорогах є таке враження, що водії становляться якось такі бездушні. Вони начебто не керують своїми транспортними засобами. Цей автобус вирушив різними містами країни, аби знайти того самого найкращого, найвідповідальнішого водія. У Хмельницькому таким водієм став голова громадської організації «Хмельницький автолюбительський клуб» Володимир Огойко. Таку гарну нагороду вручити одному з кращих водіїв України
Володимиру Огойко. І надіємося на подальшу плідну співпрацю. Володимир Огойко став четвертим найкращим водієм України. Його стаж за кермом 13 років. Чоловік має 6 водійських категорій. Володимир каже, працював дальнобійником та заради створення сім'ї покинув цю роботу. Та додає, не очікував отримати звання найкращого водія України. Чи вважаю, що гідний? Напевно, саме в місті Хмельницькому. Так, на жаль, з таких активістів, які б насправді робили багато для нашого міста, їх дуже мало. Багато хто боїться себе проявити. В нашому місті, так, я вважаю, що я достойний був цієї нагороди, але саме сказати про Україну, ну, для мене це насправді це сюрприз. Я набишаюся дуже сильно. Семирічний син Володимира Огойка Макар каже, також хоче бути водієм. Багато крутих машин і водити – це класно. Володимира завжди підтримує дружина Яна. Каже, чоловік здобув перемогу через активну громадську позицію. Не мовчати, завжди відстоювати свої права. І як водія, і як пішохода, і як людини в місті. І завжди приймати активну участь у житті Хмельницького. Хмельницький став четвертим містом, куди приїхав автобус-привид. Своїх водіїв транспорт знайшов у Сумах, Миколаєві та Полтаві. Далі автобус рушить до Рівного. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини «Поділля-Центр». У Хмельницькому обласному музично-драматичному театрі Михайла Старицького розпочалась підготовка вистави «Свято онлайн». Про це повідомила автор п'єси Марина Бортник-Голева. За її словами, це інтернет-екшн про віртуальну реальність і її вплив на життя підлітків. Я в своїй п'єсі намагалась проаналізувати причину, чому діти хочуть саме зв'язати своє життя з такими групами. І от Алісу, яку ми бачили, головна героїня, у неї, напевно, все ж таки йде частково це від мами, від спілкування з мамою, від того способу життя, в якому вони живуть. Далі ми у виставі побачимо розвиток подій вже про саме інтернет-спілкування, про її друзів віртуальних, яких вона вважає справжніми. Я в п'єсі у виставі хотіла показати кордон між реальністю справжньою і віртуальною. Сто учасників з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Старокостянтинова та Чемерівців сьогодні змагалися на чемпіонаті області з хеквондо ВТ. Участь брали спортсмени всіх вікових категорій – від дітей до дорослих. Розпочали змагання наймолодші учасники. Десятирічний кам'янчанин Нікіта Осечий в першому поєдинку на сьогоднішніх змаганнях переміг. Бій був не дуже важкий і не дуже легкий. Організатор чемпіонату, заслужений тренер України з хеквондо ВТ Сергій Пісоцький каже, обласні змагання проводяться більше для дітей, аніж для юніорів чи дорослих. Чемпіонати Європи, міри. Чемпіонати України, Європи і світу для старших юнаків і дівчат, юніорів проводяться тепер часто. Це не головне. Головне, що ми відбираємо команду області на наступний рік. Ми працюємо над помилками, переглядаємо нове покоління, яке росте і прогресує. Цей чемпіонат області з хеквондо ВТ – не останні змагання хеквондистів Хмельниччини. 30 листопада кращі та сильніші юніори Хмельниччини поїдуть на клубний чемпіонат Європи в Валенсію в Іспанію. Я як тренер везу своїх двох спортсменів – Софію Сікорську і Вірчука Нікіту. Всього з області їде 8 спортсменів. Дуже відповідальні, серйозні змагання. Така маленька область, і ми виїжджаємо таким великим складом. При тому, що держава нас не фінансує, а Хмельницька область не має права цього робити. Але ми їдемо, і це головне. 15-річна Софія Сікорська, кандидат майстер спорту, увійшла до складу збірної області в числі перших. Я стала абсолютною чемпіонкою України. В цьому році було їх три. Всі три я зайняла перше місце. Ці змагання покажуть весь підсумок цього року і на те, як я готувалася весь цей рік. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини «Поділля-Центр».
200 кікбоксерів Української спортивно-аматорської асоціації з традиційного карате, кікбоксингу і всіх стилів проводять у Хмельницькому останні в році всеукраїнські змагання. Це чемпіонат України та всеукраїнський турнір серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих. Сьогодні був перший день змагань, розрахованих на 3 дні. У програмі чемпіонату України та турніру змагання у 8 розділах кікбоксингу. І кожен учасник може обирати, в кількох розділах йому брати участь. Виняток становлять лише діти до 13 років. Вони виступають лише за правилами легкого контакту. Олександр Батищев з Харкова обрав фул-контакт та наблизив свою вагу до категорії 52 кілограми. Спортсмен каже, зробив це свідомо, аби зустрітися в рингу з сумчанином Димуром Берая. Бой був тяжелий, суперник хороший. Бій був важкий, суперник сильний. Я йому програв в 1/4 вересні в себе в Харкові, тому приїхав сюди, бо знав, що він тут буде в цій вазі. І я в нього виграв. Змагаються спортсмени 12 областей України та міста Київ. У нас ведучі області. У нас провідні області – Хмельницька, Харківська, Дніпропетровська. Це регіони, де найбільше займаються кікбоксингом і мають серйозних спортсменів, які представляють Україну на Європі і світі. Національні змагання Української спортивно-аматорської асоціації з традиційного карате, кікбоксингу і всіх стилів відбуваються в Хмельницькому вдруге. Чому ми вибираємо іменно місто Хмельницьк, проведення змагань? На протязі останніх років ваші спортсмени показують високі результати як на чемпіонатах України, так і чемпіонатах світу. Недавно збірна команда України вернулася з чемпіонату світу, який проходив в Італії. Марина Декарара. Наші спортсмени на цьому чемпіонаті виступили успішно. Серед 73 країн наша збірна України завоювала 3-те загальнокомандне місце. Хмельничанин Олександр Ястребов на чемпіонаті світу в 2 розділах здобув золоту і срібну медалі. Перемогу він вважає закономірною винагородою за багаторічні тренування. 8 років займаюся кікбоксингом. День в день тренування. Сьогодні спортсмен теж змагатиметься і каже, не боїться програти. Програш – це не також і погано. Тобто з програша потрібно робити правильні висновки і йти далі. Змагання триватимуть 3 дні, тож результати ми повідомимо після вихідних. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Служба новин прощається з вами до завтра, до 19-ї години.